Під час військового стану школи самостійно вирішують, як їм проводити навчання – очно чи дистанційно. Яке навчання доречне наразі? Зараз про це ми запитаємо кропивничан. Напевно, дистанційне. У зв'язку з незрозумілими обстрілами, хаотичними, об'єктивно, будемо чесно казати, ми до кінця не розуміємо, що в голові цих терористів. І я думаю, що дітям краще все ж таки бути вдома. Кожен вирішує сам. Мої внуки на дистанційному. Я хвилююся. По-перше, світло відключають, по-друге, сирени, а діти сидять в підвалах, голодно. То яка різниця, скажіть, будь ласка? Його все одно немає. Ну нема. То доречно, що вони сиділи вдома, і не дай Бог, як кажуть, якщо й прилетить, то не така кількість дітей буде загиблих. Я маю дуже маленького ще хлопчика, але я думаю, що очне. По собі знаю, що навчання дистанційно неефективне. У мене молодша сестра, тому ми спочатку були на онлайн навчанні, але потім вчителя вже дуже тяжко їм справлятися, тому зараз ми ходимо в школу. Але все одно страшно. Ми поки за навчання живе, а далі будемо дивитися. Дистанційне, звісно. Ну, учне було б краще, тому що вчитель більше донесе, ніж ми вдома. Все залежить від батьків. Ну, на мою думку, дистанційне найбільш розумне. Я думаю, якщо це дітям, то краще все-таки очно. Ну, їм більше подобається і, мабуть, у батьків більше вільного часу. Ну, ми постійно в небезпеці всі, і вдома теж. Якщо ви думаєте, що ваші діти вдома в безпеці, я не думаю, що це так.